О, ми транспорт пропускаємо? Так, да, общественний, так, да, ми пропускаємо так. Оп-оп. Вітаємо з вами партія «Національний корпус». Сьогодні ми вкотре привертаємо увагу влади та прокуратури до нещадної вирубки дерев та зелених зон в Одесі під новобудови. Це площа 10 квітня. Перекриваємо і таким чином сподіваємось хоч якось привернути увагу влади та прокуратури. Проти пилу дерев на Гарінській. Кабато 5 під новобудову. Ребят, ну хоть маршрутки пропустите. Даже реально люди жарятся. Пропусти маршрутку, стань за ней, обойдите уже не. Люди втомились бачити, як Одесу просто знищують, вирубаючи повністю усі зелені насадження на одеських склонах під новобудови. Уважаемые, пропустите нас тут. Ну что делать? Бачимо, починаються конфлікти вже. Пропустіть маршрутку. Що ми зараз ми візьмемо інтерв'ю у речника партії «Національний корпус» в Одесі Сергія Варламова. Добрий день, Сергій. Розкажіть, будь ласка, про причини цієї акції і яка мета цієї акції? Добрий день, друзі. Сьогодні продовжується акція проти застройки федерального життя. Наш мер Геннадий Леонидович Труханов совместно с его начальником и компаньоном господином Галантерником, в связи с которой было вырублено более 300 деревьев. Вот. Сегодня мы продолжаем перекрывать улицы в связи с тем, что местная власть продолжает бездействовать и не реагировать на пробы одесситов. Соответственно, возникло данное мероприятие. Дякуємо вам. Самый правильный.
да, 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 да.